Шість років за ґратами за продаж амфетаміну. Суд визнав 35-річного лучанина винним у незаконному придбанні зберіганні з метою збуту та у збуті психотропних речовин. Чоловік іще два роки тому не раз бував амфетамін усім охочим в обласному центрі Волині. Тож наступних шість років він проведе за ґратами. У наркоторговця також конфіскують майно.